У приміщенні Чернівецької обласної філармонії відбулись урочистості з нагоди Всеукраїнського дня працівників культури та майстрів народного мистецтва. Цей день українці відзначають вже 14 років. За словами начальника управління культури Чернівецької ОДА Віри Китай-Городської, кожного року урочистості з нагоди свята збирають чимало культурних діячів області. Попри непросту ситуацію в країні, не стало виключенням і цьогорічне святкування. Ми сьогодні зібралися великим колективом, гуртом працівників культури від народного мистецтва до професійного. Усі творчі колективи обласної філармонії, Чернівецького музично-драматичного театру, наших бібліотек, бібліотечної системи, музейної системи. І ми хотіли зробити дарунок працівникам культури. Дарунком митцям краю стала виставка полотни Національної спілки художників України під назвою «Портрети визначних класиків та сучасників», а також симфонічна сюїта «Берестечко» від Чернівецької обласної філармонії. Одним із ключових моментів свята стало урочисте нагородження працівників культури краю премією імені Олекса Романця. Номінантами на нагородження стали культурні діячі області, бібліотекарі, директори будинків культури та керівники музичних колективів. Одним з таких є Йохім Гусар, літератор-краєзнавець та член Національної спілки журналістів України. Лауреат розповідає, це вже четверта його нагорода. Однак в номінації краєзнавства цьогорічна премія стала першою. Питаннями краєзнавства займаюся досить багато вже років. У мене в цьому напрямку вийшло біля 50 різних книг. Я заснував 15 років тому серію «Золоті імена Буковини», і вже в цій серії вийшло 26 книг. Окрім того, присутніх в залі митців краю нагороджували почесними грамотами Чернівецької обласної ради, після чого колектив філармонії виконав симфонічну сюїту «Берестечко». Іван Бочолинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.